В новий рік з новими дорогами. У Черкасах завершили капітальний ремонт аварійних відрізків доріг по Університетській та Канівській. На нього місто витратило більше 1,5 мільйона гривень. Як це було, бачила наша Катерина Ковбій. Дорожній сюрприз. До нового року черкаські водії отримали відремонтовані Університетську та Канівську вулиці. Такого ремонту водії чекали з літа. Проте почати його черкаські дорожники змогли тільки напередодні нового року. Ще затвердили лише влітку розподіл коштів в обласну держадміністрацію. І тому тільки після цього можна було розробляти проєкт. Після того, як проєкт був розроблений, почався пошук підприємств, які зможуть робити це без авансу або, ну, враховуючи те, що аванс в договорі може бути передбачений, але фактично він в казначействі може висіти досить довго. За фрезерування аварійних ділянок ремонтники взялися лише у цьому місяці, а на асфальтування ж лишили всього добу наприкінці минулого тижня. Тому на заваді ремонтникам не став навіть мороз. По-перше, зараз ще не мінусова температура, а по-друге, температура асфальту дозволяє нам кладати асфальт. Прийняли рішення зробити, показати і техніку, і якість робіт. Беремо гарантії на себе, що воно не розповзеться за зиму. І працюємо. Гарантія? Підписуємо 12. А якщо будуть претензії? Будемо виправляти за свій рахунок. Черкаські дорожники роботою підрядників задоволені. Ті у Черкасах працюють вперше. До цього вони будували об'їзну дорогу в Дніпропетровській області. Наскільки я бачу, все окей. Да, тобто найсучасніша, ну, кращої техніки на сьогоднішній день дорожньої я особисто не знаю. Крім асфальтоукладальників Фогель, дорожніх катків Хам. Тобто все робиться процедурно так, як потрібно. Я насправді на сьогоднішній день задоволений. Ремонт аварійних ділянок Університетської та Канівської обійшовся місту у більш як 1,5 мільйона гривень. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Віка новини.